У суботу, 3 липня, збірна команда України матчем проти Англії завершила свій виступ на Євро 2020. Підопічні Гарета Саудгейта розгромили жовто-блакитних з рахунком 4-0. Черкащанин Віталій Миколенко вийшов у стартовому складі та відіграв усі 90 хвилин. Інший представник Черкас, герой матчу однієї восьмої фіналу проти Швеції Артем Довбик на полі так і не з'явився. Після гри капітан команди Андрій Ярмоленко та головний тренер Андрій Шевченко оцінили виступ команди на турнірі як задовільний. А гравці збірною подякували фанатам, що прийшли на Олімпійський стадіон у Римі, аби підтримати спортсменів.